Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент. Значить, реєструватися, здається, я реєструвалася через Google аккаунт, ну, швидко. Ось, значить, і коли переходиш на цей сервіс, то одразу тут пропонується, рекомендовані є і багато інших чатів. Тут є чати із відомими якимись людьми, да, можна обрати, наприклад, ось відкриття, да, щось зараз я українською перекладу. Так, відкриття, помічники, значить, тут є, наприклад, психолог, можна з психологом поговорити, творчий помічник, тренер знайомств, творець історій, музикант-експерт. Тобто ви обираєте по тій тематиці собі помічника, да, що вас цікавить. Далі, персонажі аніме ігор, різні ігри, аніме, персонажі ігор. Генерація зображень, до речі, тут також є, можна генерувати зображення, обговорення, історія. Ну, тобто багато-багато, філософія, релігія, тварини і так далі. Значить, ну, що ми тестували, у нас з шостим класом була тема освоєння та колонізація сонячної системи, і ми говорили про те, що людство там планує колонізувати Марс, та, і така космічна програма, ну, людина, яка займається, це Ілон Маск. От, і тому ми вирішили на уроці з ним поговорити, якби взяти у нього інтерв'ю. Ну, спочатку ми прочитали справжнє інтерв'ю, да, познайомилися, от, з інформацією, що він говорить про колонізацію Марса, як він це планує. Ну, а потім поговорили вже з помічником, тобто ми йому задавали питання і аналізували, наскільки вірно штучний інтелект відповідає, да, якщо це порівнювати із інформацією з інтерв'ю. Ну, в принципі, більш-менш якби відповіді співпадають, тобто я так думаю, що він, ну, аналізує, мабуть, також якісь ці дані, і ми в нього питали, коли він планує, да, там колонізувати Марс, скільки це буде коштувати. Тобто, ну, всі питання, які у учнів виникали, ми їх записували, і якби нам давав. Наприклад, як будуть дихати люди на Марсі, да, чи потрібно буде ходити в скафандрах. От, і він нам відповідав. Далі, також я тестувала творчий помічник. От, я зрозуміла, що він таке щось коротеньке відповідає. Ну, от, наприклад, коли я нього спитала, напиши там казку, да, то він не написав всього там пару речень. Але ось, наприклад, задала йому, дай цікаву і оригінальну назву для уроку на тему «День захисту водно-болотяних ресурсів». Угідь, то він дав ось таку відповідь, збереження водно-болотних угідь, чому це важливо. Ну, або ось охорона водно-болотних угідь, як піклуватися про вмираючі екосистеми. Ну, тобто ось такі якісь назви, в принципі, може генерувати. Далі, генератор зображень, ну, я так швиденько тут попросила його просто намалюй троянду, тобто не розписувала, да? Він уже сам написав промпт і намалював ось таку троянду. От. В принципі, більше я тут особливо, лев, я намагалась, думала, можливо, на уроки біології ми будемо вивчати савців, да, там хижих, і думала, можливо, ми візьмемо інтерв'ю у лева, але якісь він тут відповіді такі, ну, взагалі, не в попад давав, тому якось я і не стала використовувати. В принципі, він і пише, що пам'ятайте все, що говорять персонажі, вигадано. Ну, тобто, можна спробувати. Ось з Маском, в принципі, більш-менш вийшло, ну, а інші треба тестувати. Угу. А які є історичні діячі? От історія, багато їх є? Там, наприклад, мене більше цікавить, ну, скажімо, вже свій предмет. Історичні діячі. Історія, давайте подивимося. Ага, ну, ось тисячі. Наполеон, Ейнштейн, вчитель історії навіть, ага, можна говорити, Тесла. Ну, ага, досить багато. Так, я думаю, що можна когось, ага, вибрати. Дякуємо, пане Ігор. Можна, да, можна я
добавлю трішки. Звичайно. Дивіться, да, ресурс, ну, я поюзав, непоганий. Зараз я весь екран. Але він більше розрахований на те, що наповнювати його будете конкретно ви, а не хтось там із... Справа в тому, що коли тут є, ви заходите, є така штучка, як створити героя. Бачите, от створити. Uh-huh. Я своїм дітям, ну от нас зараз іде експериментальний курс, ми з дітьми досліджуємо шиї, ну цілий курс запустив для 11 класу. І я сказав, так, давайте розберемося, що це за модель. Модель дійсно є на Hugging Face, я не пам'ятаю, як вона називається. Перші, хто її взяв, це з Харкова були спеціалісти на урок, напхали туди цих відомих людей. Як це робиться? Якщо ви, наприклад, даєте дітям творче завдання – створити свого героя, ви вибираєте створити, далі вибираєте створити персонажа. Тут ви пишете, наприклад, Іван Мазепа. Іван Мазепа. Далі це буде вітання, ну, от яке буде прикріплено при цьому. Далі, чи будуть генерації зображень, ви можете вимкнути, можете не вимкнути, це буде підтягнута ще одна модель, яка генерує по промпту, там якісь, та, яку ви бачили, там, де генератор зображень. Далі, хто може з ним спілкуватися, ви чи не ви. Далі, аватар. Ми беремо картинку Івана Мазепи. Опа, ну це зрозуміло, да? Підтягуємо туди картинку. І отут от далі цікавий момент, редагувати деталі. Отут довгий опис і короткий опис. Ви берете статтю з Вікіпедії, де написано про Івана Мазепу, наприклад, наповнюєте її. І чим більше там буде інформації, тим бот буде детальніше вам відповідати. Тобто кожен може створити свого персонажа і з ним говорити. І про те, як спілкується бот, да? Залежить від того, як ви заповните оцей кабінет. Наприклад, Лев, якщо взяти там з Левом, ви спілкувалися, Ілон Маском, ці всі персонажі створені конкретно людьми, нами. Тобто, і якщо ви там знайдете ще якусь додаткову інформацію, внесете її туди, коли з вашим ботом почнуть спілкуватися, вас будуть поправляти. Ой, ти не правий. От я теж з Ейнштейном спілкувався, теж спілкувався з... Деяких деталей він не знає, навіть тих, які є в Вікіпедії. Тому, наповнюючи таким чином, от коли чат, коли бот запускається, ви фактично додаєте нейрони в цьому боту. Мається на увазі, ви його виправляєте, і він потім вчиться на вас. От, у мене таке питаннячко. Скажіть, будь ласка, тільки текст чи можна файл завантажити? Там є... Зараз покажу, там файл можна завантажити. Ага, створити супер. Персонаж, і ось тут є вибрати файл, бачите? Так, так. Вибрати файл, і можна... Файл PDF, PDF-формат, так? Да, да, да. І я не... Ну, там... Я не завантажував, насправді, я не знаю. Я робив... Діти робили, я тільки потім з їхніми ботами спілкувався і перевіряв, ну, як у них це виходить. От, тому... Супер. Тому я кажу, що оці всі, вони просто тут вже дійсно класифікуються по-різному. Тому, якщо ви, наприклад, хочете зробити урок історії, там, географії, да, там, біології, вибираєте перелік людей, роздаєте кожній дитині там, якусь відому людину, бота створити, да, і він створює її, там, наприклад. Ну, наприклад, я спілкувався з нашим Шевченком, десь тут зараз. Там хтось просто по фану таке написав, що жесть. Ну, наприклад, Хмельницький. Я з Хмельницьким спілкувався. То він там... Це хтось просто подурачився з дітей. Дивіться, мене звуть Богдан Хмельницький, я хочу пива хмільного. Ну, це ж не серйозно. От. Що там? Дуже хочу, бо уже рік не бухав, ну, коротше, це хтось із дітей просто познучався. От таким чином, якщо серйозно до цієї задачі віднестися, так, то буде персонаж хороший. І якщо так от хтось із дітей там побалувався, ну, це таке. Тому це серйозне, хороше поле для творчості, для роботи і, наприклад, для спілкування. Наприклад, на якусь тему книги. У нас
От, теж, наприклад, даю якусь дитині задачу, от ти книгу прочитав, створи персонажа книжкового з тієї чи іншої книги. Ну, інакше кажучи, тут дійсно є над чим попрацювати. Ну. Обмеження є якісь, щоб платити? Ні, я не бачив, але тут от є версії доступу. Ну, 10 доларів на місяць я, в принципі, не купляв, я не знаю. От якщо купити, то дивитися, то побачите, яка різниця буде, але ж ну, треба порівняти чимось. А так, то я кажу, ресурс вартий на те, щоб звернути увагу. Тому що, наприклад, чат на урок, там те, що вони зробили, там дуже багато ще питань. Там все. Так. Але модель за основу береться одна і та ж сама. Ну, принцип. Можна, пане Іван, питаннячко? Ну, дивіться, наприклад, там, якщо зараз, скажімо, ми вивчаємо 8 клас Османська імперія, ну, і там, наприклад, Хаджігі речі, там, ну, Кримське ханство, або там, чи Сулейман І, чи Селім ІІ. Тобто, наприклад, я пропоную дітям їх тут створити, і вони мають свою інформацію туди додати, так? Яку вони додадуть. І тоді вже буде він спілкуватися. Так. Тобто, наповнення героя, оце, воно робиться, власне, самою людиною. А потім уже цей бот на основі тих даних, на основі тих людей, які з ним спілкуються, робить поправки. Що значить? А як я можу, перепрошую ще одне питання, а як я можу побачити, що створила моя дитина? Ну, наприклад, я дала завдання, що як я можу побачити те, що вони створили? Куди мені потрібно буде потім зайти? Дивіться, коли ми вибираємо персонажа, Вільям Шекспір, тут написано автор знизу маленькими літерами. Ага. Бачите? Тобто цю людину Вільяма Шекспіра створила оця Септі, по-моєму, так. І зверніть увагу, 2,5 мільйона в нього лайків. Тобто, вже люди звернулися до нього, поправили. Взагалі, як нейронка працює? Я два слова просто поясню. Кожне слово, воно перетворюється в вектор, двозначний вектор. І чим вище це число, чим ближче воно до одиниці, тим сильніше у цього слова коефіцієнт. І коли ти, наприклад, пишеш спочатку боту, голому боту, да? 2 поділити на 0, він тобі видасть 0. Ти йому кажеш, на 0 ділити не можна. Тобто ти даєш йому вже вказівку, він цю вказівку запам'ятає. І чим частіше йому будуть давати вказівку, що на 0 ділити не можна, вже після того росте вектор цього числа, що на 0 ділити не можна. І він тоді це запам'ятає і робить його за основу. І, в принципі, це працює так. Наприклад, Шекспір каже, привіт, я хочу поспілкуватися, я йому напишу, розкажи про Ромео і Джулієту, да, як тебе це надихнуло, він видасть вам єрунду спочатку, наприклад. Але вже я його виправляю, він потім це запам'ятає. От так це працює. Так, ну можна дуже круто, правильно ви казали, ви перевіряли, що яку інформацію учні заклали в цей бот, ви поспілкувалися і зрозуміли, наскільки людина розуміється на матеріалі. Так. Це хороша ідея, ну там це, я думаю, що відомих людей у кожному дисципліні тьма. І їх тут всіх немає насправді. Ну, це діти зараз їх цікавить аніме, там ці фільми чи ще. От тому вони сюди не поринають з головою, а можна ж це зробити і з користю, да, взяти, наприклад, там відомих українських діячів, історичних, культурних. І так далі. І внести їх сюди. І це розвивати цей процес. І тоді це буде корисно. І це буде продуктивно. Звичайно, і зараз у нас багато героїв. І якщо брати цю інформацію, бібліографію і вставляти, і потім буде користуватися весь світ. Так. І тут же можна ще й створювати кімнати. Ви можете створити зараз свою кімнату, туди додати дітей. Назва там 10 клас, і вже вони в цій кімнаті і працювати. Супер. В принципі, і вже тоді там я буду бачити тих дітей, які я додала. Добре? В принципі, ресурс, я вам кажу, дуже, ну, слід звернути увагу. Тут є, до речі, підручник ось по ньому. Я його перечитав, перегортав отак. Все, правда, англійською, але, ну, зараз не проблема.